Досі використовуєте в бізнесі паливо з деревини? Стоп! Забудьте про це разом з пелетами та брикетами з лушпиння соняшника від торгової марки «Крамар». Чому? Ну, по-перше, це вдвічі дешевше. Економія в порівнянні з дерев'яними аналогами складає до 100%. По-друге, це на 60% більше тепла з показником енергоємності до 4,5 кВт за годину. По-третє, це екологічно чисте паливо з мінімальним вмістом СО2 та без хімічних домішок. А по-четверте, їх зручно транспортувати і безпечно зберігати. Пелети і брикети легкі, нелегкозаймисті, не втрачають властивостей від вологи та займають мало місця. Хіба потрібні ще аргументи? Більшість областей України вже обирають екологічне паливо від «Крамар». Приєднуйтесь і ви. Заходьте на сайт briquette.pro просто зараз та підвищуйте ефективність опалення вашої компанії чи господарства. «Крамар» – альтернативне паливо для сучасного бізнесу.